Сполучені Штати, Великобританія і Франція домовилися завдати значно сильнішого удару по силах Асада, якщо той втретє застосує хімічну зброю. Про це заявив радник президента США Джон Болтон після консультації з англійцями та французами. Раніше у Держдепі зазначали, у відомстві є докази того, що режим Асада за підтримки росіян готується застосувати хімічну зброю, аби взяти під контроль провінцію Ідліб – останній великий оплот повстанців.